четвер о 12:30 на площі Федорова біля пам'ятника воїнам і традиціоналістам відбудеться мітинг реквієм та економічна панахида з дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав 29-ї річниці виведення військ колишнього СРСР з Республіки Афганістан. А також 18 лютого у неділю о 13:00 на алеї Слави Центрального кладовища відбудеться мітинг реквієм та економічна панахида з нагоди виведення 128-ї окремої гірсько-походної бригади з Дебальцева. Хто має бажання, прошу всіх приймати участь у заходах, які будуть відбуватися. Хотів би сказати зауваження щодо ведення засідання виконавчого комітету. Якщо немає засідання виконавчого комітету, оголошую закрите. Дякую всім за увагу.